і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні, моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки яму в окаянний і день, і ніч плачу, на розпутях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіти щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся! Вратайтеся на чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, братерства братнього, знайшли. Несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. Та більше нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв. І сонця правди дозрівати в німецькій землі, не чужі. Претеся знову, хоч би взять і всю мізерію з собою. Дідам ократи недобро, тоді остався посіротою, святими хорами Дніпро.